Акція розпочалася під стінами облдержадміністрації о 10-й годині. Із прапорами йдуть ветерани добровольчого українського корпусу. Віктор Тарасенко – доброволець. Майже рік був на війні. Розповідає, чому ветерани ініціювали цю акцію. Два слова можу сказати – ні капітуляції. Проти політики теперішнього уряду, теперішнього головнокомандувача, яка направлена на здачу наших територій, які були великою кров'ю відвойовані, отримані, тепер планується відведення військ. Значить, ми проти цього. Петро Касянчук – ветеран російсько-української війни. Служив у Збройних силах України за контрактом. Я рахую, що неправильно від військ зараз відійти, це зрадити пам'ять тих пацанів, які там лишилися. Один із організаторів акції – ветеран російсько-української війни, керівник обласного осередку організації «Правий сектор» Назар Сарабун. Він зачитує звернення до обласної влади, яке мають передати президенту та депутатам Верховної Ради України. Ініціювати засідання Ради безпеки з метою виконання зобов'язань Будапештського меморандуму, прийнятого підписантами, на противагу нормандському формату. Ми отримали одного з депутатів, до якого також будуть запитання, коли він обіцяє. Звернення підписує голова громадської організації «Об'єднання бойових побратимів» Ігор Войцехівський. Ми категорично проти, як і всі ветерани, справжні ветерани, проти будь-яких капітуляцій, здач територій, домовлянь з ворогом. Підписи тільки почали ставити. Я підписався від імені громадської організації, оскільки я її очільником. Але там може підписатися будь-хто бажаючий. До учасників акції вийшов заступник голови облдержадміністрації Юрій Юрик. На запитання, що будуть робити зі зверненням, відповідає. Передамо далі за адресою, куди воно скеровано. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.